до паводку чи повені особовий склад та усі засоби Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області готові. Є два зведені загони, які працювали в 2008 році, коли були паводки в басейні річки Дністер. Рятувальники Тернопільщини брали участь у ліквідації повені в Польщі. Дізнатися про місце збору мешканців для евакуації можна буде у місцевих органах державної влади та місцевого самоврядування. При зборі до евакуації необхідно підготувати документи, одяг, найбільш необхідні речі, запас продуктів харчування та медикаменти на декілька днів. Якщо буде вода підтоплювати помешкання чи будівлі, в першу чергу необхідно взяти документи, цінні речі. І все необхідне для того, щоб не залишити його в приміщенні чи в будівлі. Є відповідні схеми оповіщення особовим складом населення на Тернопільщині. Ми ці схеми відпрацювали, було засідання оперативного штабу на прошлому тижні. Також проводилась колегія, де піднімалось питання підтоплення в басейні річки Дністер, а також в басейні річки Серед. Під час рятувальних робіт потрібно суворо дотримуватися вимог рятувальників. Фахівці застерігають, не можна переповнювати рятувальні засоби, бо це загрожує безпеці і рятувальників, і людей. Якщо неможливо негайно евакуюватися з зони раптового затоплення, треба піднятися на верхні поверхи або на горище і залишатися там до прибуття рятувальників. Важливо при загрозі виникнення повені чи паводку насамперед зберігати спокій. Про ситуацію необхідно попередити сусідів, надати допомогу інвалідам, дітям та людям похилого віку. Не потрібно панікувати. Вода спадає в річках Тернопільщини помірно. Щоденно відслідковуються рівні на постах, це в Нижньові, в Галичі. Рівні невисокі, до критичного рівня вода не доходить.